Альона Мостепанова, арт-менеджерка бізнес-простору The Gallery, організовує творчі заходи. Коли переїхала з Одеси до Миколаєва, дівчині не вистачало тут культурних акцій, тому Альона почала організовувати їх сама. Її захоплює сам процес такої роботи. Спілкування із талановитими людьми та схильні відгуки від миколаївців. Олена Гуменюк – вільна художниця, графічна дизайнерка та ілюстраторка. У своїх роботах робить акцент на темі тілесності. В кожній картині прочитується питання – що є людина, яка її цінність. Художниця бере участь у різних виставках у Херсоні. Наприклад, валяних робіт до Дня художника «За мить до весни» і мала персональну виставку «Откровення». Ольга Крючковська – художниця, працює у змішаній техніці в стилі трансавангард. Її картини знаходяться у приватних колекціях в Україні, Китаї, Польщі, Латвії, Чехії. Своєю творчістю Ольга дає глядачам можливість побачити і відчути глибину своїх почуттів, а також намагається дати поштовх для кращого розуміння і Всесвіту, і себе як художниці. Так, доброго ранку вам, дівчата. Вітаю в нашій ранковій студії. Отже, сьогодні ми говоримо про виставку, а саме «Живі почуття» та «Хаос і порядок». Так? Розкажіть, будь ласка, що це буде за виставка, коли вона планується і як ви знайшли одна одну? Выставка пройдет завтра, в пятницу, 14 июня в 19:00. Конечно же, в галерее «Ривьера», которая находится на улице Лазурная, 5/11. Ждем всех на открытие. У нас две выставки в один день, это первый раз такое. Оля и Лена продемонстрируют свои работы. Девочки привезли работы с Херсона, то есть это херсонские художники. Поэтому будет очень интересно. Подробнее о творчестве? Так, дівчата зараз розкажуть, тому що дійсно ви з Херсону приїхали до Миколаєва показати свою творчість. У Херсоні у вас вже багато виставок було, я просто дивилась трохи з вашої візитівки, також біографії, що дуже багато виставок було, і у кожної з вас якась своя концепція. Як взагалі виникла ідея скласти ці дві виставки в одну, поєднатись, і чому саме вибрали для себе такі концепції? Тому що однією є тема тілесності, а у іншої от саме початку буття. От, будь ласка, дівчата, розказуйте. Да, Татьяна, мы очень разные с Олей, и мы тоже, наверное, немного удивлены, то, что мы решили две такие абсолютно разные темы соединить, но ничего не происходит просто так, но мы как бы верим, не случайные встречи. Мы с Олей давно уже знакомы, мы учились в одном университете, работаем сейчас вместе, мы коллеги. А насчет Николаева просто искали для себя какой-то зал, чтобы мы могли в раздельных залах выставить наши работы. И как бы побывали в гостях у Алены в зале, нам очень подошло само помещение, поэтому мы как бы решили посетить, ну, узнавать уже у них. І как бы, ми очень раді, що ми Альоні подошли. І... Тобто був кастинг, так? Ну, звісно, так. Ми висилали своє портфоліо, показували, тому так вийшло. А по поводу концепції, у нас просто різні взгляди на світ, і ми звертаємося абсолютно к різним темам з Олею. Тому не удивляйтесь, то, що у нас навіть дві афіші, тому що наші теми, ну, ніяк не можна з'єднати в одну. Тобто це буде дві окремі повні виставки, так? У кожної своя тема якась. Так, да, ми будемо виставлятися в різних залах, для того, щоб не запутати вас як зрителя, щоб ви розуміли, де одна тема розкривається, а де йде вже обращення до іншої, більш космічної. Так, Ольга, розкажіть, будь ласка, про концепцію вашої виставки «Хаос, порядок», як це розуміти і, можливо, чому ви вибрали для себе саме таку тему роботи? Спасибо, хороший вопрос. Ой, на самом деле, все более подробно я расскажу уже на открытии выставки завтра вечером. Вот. Но тема космоса... Поинтригуйте нашего глядача, чему варто прийти подивитись. Тема космоса, ну, это интересная тема, это что-то неизведанное, что-то неосязаемое. И вот это, наверное, больше всего интересно выражать мне как художнику. И я думаю, я найду просто людей, которые тоже будут это прочувствовать через цвет, через формы, через технику, через которую я работаю. Так, і Ольга, у мене таке ще питання до вас. Я от думаю, зараз наші глядачі також бачили, що ви працюєте не під своїм ім'ям, а під псевдонімом, так? І прошу навіть зараз сказати, як правильно, щоб я не зробила помилку, саме Олсон. Ольбергбург. Чому саме такий вибрали для себе, що воно означає для вас? Ну, псевдоним – это имя, под которым меня уже знают давно. Давно еще, когда мы изучали и говорили, что многие художники
особенно женщины, не выставляли себя под женским именем, потому что считали, что женщина должна быть на кухне. Еще тогда я подумала, что нужно в себе сделать псевдоним, это добавляет какого-то авторитета, не знаю. Ну и я придумала. А сейчас нет смысла менять, потому что столько лет, сколько я уже работаю, люди уже привыкли и знают меня так. Ну, на некоторых выставках я под именем, фамилией, где-то я под псевдонимом, но люди понимают, что это, в принципі, один і той же автор. Тобто, якщо бачить цей псевдонім, вже розуміє, хто буде виставлятися, які роботи будуть. Так. Які роботи привезли до Миколаєва, що будуть виставляти? Буду виставляти іменно транс-авангард. То, що ближче мені, то, що я... Давайте поясним нашим глядачам, що це за напрям такий у живопис. Транс-авангард – це іскусство, коли я будущее своє виражаю через примітивні форми, те, що ми звикли бачити. Це лінії, це точки, це п'ятна, вот, це техніки. Тобто ми своє майбутнє можемо визначати так от. Сьогодні я дивлюсь, наприклад, завтра я приходжу на виставку і вже розмальовую собі так лінії, точечки, так, якщо правильно розумію. Олено, розкажіть трохи про себе, тому що у вас от більше увага до тілесності, от саме до почуттів якихось. І от переглядала деякі картини, зараз, можливо, наші глядачі також побачать, режисери виведуть на екрани. У вас такі от і тіла різні, так, але не так, щоб ідеальні, а саме трохи якісь оригінальні, от не зовсім ідеальні, як писали у візитівці також. От розкажіть, чому саме до такої теми ви долучаєтесь? Меня беспокоят проблемы о человеке, его место в социуме, во вселенной, вообще его предназначение и как это все может проявляться. Я работаю с фигуративной живописью, это в основном, да, я выражаю себя через знакомую нам фигуру, то есть через тело. Тело для меня как определенный такой язык передачи внутреннего состояния через физическую форму. То есть, да, это проблема телесности. Я... как бы сказать правильно, наши внутренние эмоции, они редко когда ну, как-то подлегают каким-то описаниям, то есть то, что мы чувствуем, мы не всегда можем объяснить. И для меня вот этот вопрос очень важен, то есть как я могу объяснить свои эмоции, свои чувства, и как я их могу показать, но не через абстрактную живопись, а работая больше через человека и его стилизованные формы. То есть... изображая фигуру, я в первую очередь думаю о той эмоции, которую она может нести, о том состоянии, которое может передаваться через физическое тело. По поводу идеала, не идеала, но как бы я не хочу делать канонические красивые формы, потому что красота, ну, для каждого она своя. Для меня нет такого конкретного понятия, что есть красиво, какой человек есть красивым. То есть все по-своему индивидуальны и уникальны. И их тело, оно тоже индивидуально. Мы его прячем, соответственно, поэтому идет интерес к тому, что внутри, под одеждой, под той маской, которую мы каждый день носим, под тем образом, который мы представляем обществу, но не тот, который есть внутри нас. Поэтому такие формы. Да, некоторые могут прийти под вывеской 16+. Ну, просто я не то чтобы обращаюсь к темам эротики или еще остального. Это телесность, это эмоции, это чувства. Вот как ваши картины воспринимают те, кто дивляться на них? По-разному. Зараз так, по-разному ставляться. По-разному, да. Некоторые полностью отдают это вывескам 16+, 18+, потому что видят в первую очередь обнаженную форму. А некоторые просто вот говорят, что я здесь чувствую. И это эмоция. И здорово, когда эта эмоция совпадает с моей эмоцией. То есть я уже понимаю, насколько мне удалось это передать в работе. Угу. Чи всі приготування вже до виставки готові? Тому що вже завтра о 7 годині, це ж, напевно, там дуже зараз такі відчуття, так, підготовки. Практично вже все готово, але, звісно, ми переживаємо і багато ще, мабуть, відкоректуємо і сьогодні, і завтра ще підредактуємо, тому що звичайно вже там за 20-30 хвилин до відкриття все одно хочеться, о, ні, давайте ще передвинемо сюди або туди, все-таки, ну, так, як чувствуємо. Скільки буде працювати виставка? Чи це один день лише, чи як? Ні, на виставку буде продовжуватися до кінця іюня точно. Можливо, ми навіть трохи продлимо, тому що це вже буде остання виставка в цьому сезоні. Июль-август ми нічого із виставок проводити не будемо, вже далі на сентябрь. Тому чекаємо всіх в гості на відкриття двох виставок одразу. Це буде дуже цікаво. Таке феєричне закриття сезону, так, виходить. Тож, я думаю, варто долучитися, прийти подивитися,
того ж, різні концепції, різні виставки, є над чим подумати. А от хотіла вас запитати, можливо, про ваші мрії як художниці. Чи хотіли б себе відкрити в інших якихось жанрах живопису чи ні? Чи хочете розвиватися далі? Конечно, хотим развиваться дальше. Иначе зачем тогда мы все это делаем? Не, можливо, якось в іншому чомусь себе ще відкрити? Наверное, нет. Наверное, в этом же стиле хотелось, но хотелось открыть это более круче, более масштабнее. И путешествовать со своими картинами. То есть сейчас мы в Николаев, а дальше, может, в Киев, а может, потом и дальше и за границу поехать. Я думаю, все ще попереду. Олена? Ну, не знаю, насчет новых стилей, но направление точно вот как бы выбрано, потому что я себя не вижу ни в пейзажной живописи, ни в натюрмортах, никак. Мне даже просто это не интересно. А, ну, я отдаюсь больше импульсу. Вот могу просто что-то непонятное нарисовать, но я получу от этого удовольствие, значит, работа удалась. А, привязываться к определенной какой-то теме, ну, Пока это сегодня, ну, пока это я воспринимаю, а то, что будет дальше, я не знаю, вдруг я действительно стану дальше писать какие-то натюрморты. Я не могу точно ответить на этот вопрос. Более такие эмоциональные потоки. А чи є у вас поради для наших глядачів і для тих, хто захоче, ну, прийде, завітає на вашу виставку, як налаштуватися, можливо? Тому що, знаєте, перед кожним якось, щоб відчути ту картину якось, можливо, про щось думати більше саме в той момент, в той вечір. Ну, у нас будет открытие, мы познакомим зрителей с нашей философией, с нашей концепцией, поэтому мы их уже подготовим к тому, что им нужно будет увидеть и на что нужно обратить внимание. Поэтому нет, просто прийти к нам в гости. Уже если возникнут вопросы, то как раз в этот день и художники смогут ответить. Потому что все, кто потом приходят, конечно, уже тяжелее. А вот на открытие это приятно пообщаться с непосредственно с авторами работы. Так, давайте еще раз нагадаем, коли відкриття, коли можно поспілкуватися с девчатами? Пятница, 14 июня, 19:00, жилой комплекс Ривьера галерея, улица Лазурная, 5/11. Дякую вам, що завітали. Я вам бажаю успіху, щоб ваші мрії також здійснювались і у розвитку далі. І, можливо, не тільки Миколаїв. Ну, Миколаїв – це дійсно початкова така точка, так, точка відправлення. І далі, і, можливо, Європа, країна США, інші країни також бачили вашу творчість. Олена Гуменюк – художниця, Ольга Крючковська – художниця та Альона Мастепанова – організаторки були сьогодні у нас в гостях. Розказали про виставку, яка відбудеться в найближчий день, тобто вже завтра. Тому не думайте. Ви вже знаєте, як провести вечір п'ятниці, тому, я думаю, варто завітати. Того ж, вхід вільний.